Перемоги наших бійців у війні як подвійне еспресо зранку. Криворіжці щодня активно смакують фронтовими новинами і з нетерпінням чекають головну звістку про перемогу. От наших воїнів, наскільки вони будуть вооружені, наскільки у них буде дух, наскільки у них сил хватить, наскільки у нас їх взагалі хватить людських ресурсів. От того, що як сплотиться весь народ вокруг якоїсь общей ідеї. Второе – це воєнна допомога, яка прийде. Наконец-то, может быть, и дадут достойный ответ, я имею в виду в военном плане, ну и на дипломатическом уровне. От настойчивости нашей и веры в нашу перемогу. Перемога нам потребна. Мы уже перемогли, осталось чуть-чуть подождать. Ну, в принципе, все в порядке, у нас мы ж, вон как, даже с вилами, даже без оружия все получилось. Від нашої якоїсь спільного бажання, спільної праці, від допомоги закордонних друзів. З Україною увесь світ крокує до перемоги. Майже всі країни продовжують допомагати нашим військовим у боротьбі. Але головна підтримка – віра у Збройні Сили. Ми повинні, найголовніше, розраховувати самі на себе. А западные помогут. Починаючи с Британии, Америка сейчас наибольшая, я думаю. Польша, Канада, Англия. У меня, например, дети в Польше. Бабушка-то уехала, и внука забрали, там устроили хорошо. И недовольны всем. Я все время вижу, как Польша помогает, участвует активно, поддерживает наших беженцев. Україна у смартфоні обрала зіркових улюбленців війни за 80 днів. Надзвичайники врятували тисячі чотирилапих улюбленців. Їх рятують, рятують і вони. Патрон то ще forever. Я знаю, що в Британії він дуже популярний, той патрон. І всі оце ж і є знайома дівчинка, яка намалювала його портрет і надіслала моїй онуці. Це дуже хвилює, дуже. Патрон, как бы, да, сейчас национальный герой, в общем-то. И кошка, которая не упала там с какого-то этажа, которую спасли в Бородянке. Ну, звісно, патрон. В нас сына подружка патрона є. Ірина Павленко, Олена Павловець, Євген Жулай. Цей день.